Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Шоста ранку, 597-й день, як український народ захищає себе від дикої московської орди. Для вас працюють канали СІТІВІ та СТБ. Мене звати Юлія Сенек. Доброго вам ранку і розпочинаємо з найважливіших новин від фактів. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили 12 ворожих атак. Росіяни сунули у районі Синьківки та Іванівки на Харківщині, лізли також на Лиманському напрямку біля Макіївки на Луганщині та Серебрянського лісництва Донецької області. Там українське військо теж відбило штурми. Стримують окупантів наші захисники коло Авдіївки, де вкрай непроста ситуація останніми днями. Рашисти кинули туди величезні сили, там ідуть важкі бої. Тримають оборону ЗСУ біля Мар'їнки. На Запоріжжі ворожа армія намагалася відновити втрачене становище біля Роботиного, але безуспішно. Українське військо продовжує наступати на Мелітопольському напрямку та біля Бахмута. На турецькому напрямку рашисти активізувалися. Від ракет та артилерії щодня потерпають як Турецьк, так і Нью-Йорк, а також ближні населені пункти. Позиції ж наших піхотинців, що тримають фронт на цій ділянці, рашисти по декілька разів на день атакують дронами камікадзе. Для цього росіяни завезли на фронт окрему спеціалізовану групу. З передової репортаж Владислава Круглова. Ось прилетіло, на цьому місці у нас тут була така імпровізована душова, щоб помитися. Тобто згоріло все, ну, вщент, вогонь відбивали, тому що пішов майже до того бліндажа. Це наслідки влучання ворожого міномету по позиції піхотинців 24-ї бригади імені короля Данила, які тримають оборону на околицях Торецька. Бійці кажуть, ворог б'є прицільно і вдень, і вночі. Вдень б'ють, вночі б'ють. Графіка нема, не знаємо їхнього графіка, якщо чесно. Міномети працюють, інша створена артилерія. На сусідніх позиціях були спроби вночі проникнути, зайняти наші позиції. Ночами росіяни обстрілюють позиції піхоти, аби наші захисники відкрили вогонь у відповідь. Таким чином ворог вираховує наші вогневі точки та накриває їх мінометами. Від ворожих обстрілів, але в рази більшого калібру, потерпає і цивільне населення Торецька і Нью-Йорка. Ракети тут регулярно, кожен день, вночі пролітають повз нас, прилітають по ближчих містах, чутно як подальших працюють. Тобто ствольна артилерія, САУ, міномети, працюють вони по цивільному населенню дуже прицільно, дуже шквально. На днях навіть було таке, що знищили цілу вулицю. Атакує ворог наші позиції також і дронами камікадзе. Рашисти спочатку ведуть довге спостереження, а помітивши рух, намагаються якомога точніше вдарити по наших окопах та бліндажах. Заїхала їхня група «Сафарі», тобто дрони камікадзе. Несколько именно дронов камикадзе падало на наши позиции. Тобто в день може на одну позицію по 3 дрони там залітають. Та все ж влучити у бліндаж навіть дроном камікадзе не так просто, бо всі окопи накриті. До того ж, піхотинці продовжують заглиблюватися та по декілька метрів за день просуваються уперед. Окупуємося, влучуємо позиції. Там дуже багато використовують дрони. Тут і день, що вдень, що вночі. Якось трішки укріпляємося, захищаємося. Ну, сітками то натягуємо таке проти дронів. Дещо. Ну, так, накриття між цими, щоб можна десь було забігти, там заховатися. Захисники кажуть, незважаючи на велику кількість ворожих безпілотників, перевага в небі залишається за нами. Бо українські аеророзвідники при кожній атаці росіян летять до окупантів, після чого по них відпрацьовує наша артилерія. Зі спостережника постійно чути, як немає просто ні виходу, нічого нема, тільки чути дрон полетів і вже в них на позиціях вже чути бабах. І так досить часто зараз. Наші одну позицію вже розібрали, так непогано. Ну, гарно працюють хлопці, гарно. Військові кажуть, у росіян нещодавно відбулася ротація, тому вони так активно себе ведуть. Але це ненадовго, бо щодня кількість рашистів на позиціях навпроти відчутно зменшується. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти СІТІВІ. Єдині новини.
Ані дня без щоденних російських атак. Окупанти прицільно та методично обстрілюють мирне населення Нікопольського району на Дніпропетровщині. Уночі та удень туди летять артилерійські снаряди. Ворог атакує місто і дронами камікадзе. Це моторошні кадри – наслідки чергового цинічного російського обстрілу. Ця атака забрала життя 4 людей. Тіла 2 з них рятувальники діставали з-під завалів. По обіді в середу окупанти вдарили по місту, яке здригається від обстрілів буквально щодня ракетою. В епіцентрі вибуху опинився місцевий навчальний заклад. Саме в цей заклад спочатку повномасштабного вторгнення відбулося 4 прильоти. На жаль, четвертий – це роковий. Дуже багато було пилу, дуже багато було сморіду сіркового. Того дня Олександр, учитель фізкультури, саме допомагав ліквідовувати наслідки минулої атаки росіян. Тиждень тому по школі прилетіли 5 ворожих снарядів. Вибухова хвиля потрощила більшість вікон. Олександр поїхав з навчального закладу за лічені хвилини до прильоту. У загибель колег і досі не може повірити. Чоловік і дружина тут погибли. Віктор Слесар і дружина Антоніна, вони тут працювали, а також 2 технічки. Дуже гарні люди. Пошуково-рятувальна операція тривала декілька годин поспіль. Школа зруйнована майже повністю. На щастя, кажуть викладачі, діти нині навчаються дистанційно. Розумію, що в мене так само, як і у людей, які тут вижили, другий день народження. Бо якби я тут затримався на 5-10 хвилин більше, мене так само не було. Навчальний заклад, інфраструктурний об'єкт та півсотні пошкоджених приватних будинків – це наслідки ударів рашистів по Нікополю. Пані Любов нині оговтується від пережитого. Вона саме відпочивала вдома. Як раптом її будинок потужно потрясло. Стекла летять на мене, клуб дима якогось, чи пиляки, чи дима. Вся кухня в диму, я піднялася, в мене серце чуть не остановилося. Похололо все, і кухня вроді підстрибнула. Навіть. Такого ужаса, звісно, не було ще ніколи. Разом із сином жінка нині ремонтує потрощену оселю. Руйнування, на щастя, не масштабні. Постраждалих одразу забезпечили всім необхідним. Прийшлося вибивати вікно, вилазити так. Ну, в общем, как бы в хаті сильних таких повреждень немає. Ну, як побило кришу, шифер. Тут, а там теж много всього. І балка. Да, ну, штукатурка, балка, ось прилетіла, ну, все, видите. Чесно говоря, страшно вже. Уже понад рік Нікополь під постійним ворожим вогнем. У місті немає безпечних районів. Напередодні росіяни гатили по мирному населенню з артилерії, скерували і безпілотник. Снаряди пошкодили готельні комплекси, 9 приватних будинків, господарські споруди, газогони та лінії електропередач. Люди не постраждали. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факт СІТВ, єдині новини. Україна тримає курс на власне виробництво зброї та військової техніки. Це одне з ключових питань чергового засідання Ставки президента. Володимир Зеленський наголосив, йдеться про все необхідне для оборони країни – від ракет і дронів до броньованої техніки та снарядів. До того ж, Україні слід налагодити цифровий облік поставок зброї безпосередньо підрозділам. Цифровізація дасть чітке розуміння, як забезпечуються наші воїни та де саме утворюються дефіцити і як вони заповнюються. Зокрема, для того, щоб ми могли показати кожному нашому партнеру інформацію щодо кожної поставленої одиниці зброї максимально оперативно. І щоб звіти тут, у Києві, не відрізнялись від реальних фактів на передовій. Ізраїль продовжує нищити терористів з Хамасу. Уночі авіація та флот завдали масованих ударів по місту Хан-Юніс у секторі Гази. Нагадаю, нині в Ізраїлі перебуває державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, аби підтримати боротьбу з глобальним тероризмом. Вашингтон раніше пообіцяв надіслати Ізраїлю більше боєприпасів і військової техніки. І перекинув авіаносну бойову групу «Східне Середземномор'я». Також напередодні з'ясувалося, що американський держсекретар розширить своє турне. Окрім запланованих візитів до Ізраїлю та Йорданії, відвідає також Катар, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати та Єгипет.
Допомога Ізраїлю не підірве підтримки Заходом України, запевнив міністр закордонних справ Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін у Брюсселі після дводенної зустрічі з колегами по НАТО. Він зазначив, на нинішньому етапі Вашингтон не обмежуватиме використання Ізраїлем американського озброєння. І наголосив, Штати стурбовані, що конфлікт між Ізраїлем і Хамас може перерости у більш небезпечний регіональний конфлікт на Близькому Сході. Ми посилено працюємо над тим, щоб Ізраїль отримав усе необхідне для захисту. І ми також продовжуємо підтримувати народ України, який бореться з російською агресією. Сполучені Штати здатні робити це одночасно. На одній з українських атомних електростанцій завершили ремонт чергового енергоблоку, тож потужностей до об'єднаної енергосистеми додалося на понад 400 мегаватт. Це вже восьмий відремонтований блок із 9 на підконтрольній території України. Усі роботи вдалося виконати навіть раніше запланованого. Його вже підключили до мережі. Як це було, бачила Катерина Курбанова. Працівники атомної станції не зводять очей з моніторів, де зображені параметри роботи енергоблоку. Декілька годин тому його підключили до мережі. Це потужність зараз блоку 45%. Та зараз хлопці виконують свої роботи і починають якісь нагрузки. Плановий ремонт вдалося завершити достроково, кажуть енергетики. Для цього всі доклали максимум зусиль. Немає ніякої сигналізації, немає ніяких аварійних предупредительних сигналов. Це каже про те, що блок працює в нормальному плановому режимі. Це велика гордість тим в такий час тяжкий для кожного з нас. Тож тепер до об'єднаної енергосистеми нашої держави додалося ще понад 400 мегаватт, що вкрай важливо напередодні зими. Електроенергія сьогодні для України – це дуже важливо. Тому робота атомних блоків, атомних станцій в Україні, вона очікувана і всі чекають, що в період осінньо-зимового періоду, да, атомні станції будуть працювати на повну потужність. У реактор саме цього енергоблоку місяць тому вперше завантажили американське ядерне паливо, яке фахівці розробили в стислі терміни, таким чином повністю відмовившись від постачання його з Росії. І попри фейки, які поширювали ворожі ЗМІ про начебто проблеми в роботі блоку, він справно працює. Паливо веде себе так, як має вести. Все нормально. Це один з найкращих блоків. Він маневрений, він як його безпечний. Та зима може бути непростою, прогнозують енергетики. Росія, вочевидь, знову атакуватиме наші об'єкти енергетичної інфраструктури. Тож до цього теж ретельно готуються. Багато зараз заходів додаткових робиться для того, щоб захистити критичне обладнання. Ми забезпечимо захист в максимальному обсязі, який тільки можливо, щоб вони не досягли своєї мети знеструмлення наших енергоблоків. Це вже восьмий відремонтований енергоблок. І за місяць усі 9 на підконтрольній Україні території працюватимуть на повну потужність. Ця ремонтна кампанія була напруженою, однак наймасштабнішою за всю історію національної енергетики. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини. І такі новини на цю мить. Оновлений випуск о 7:00, а далі повтор вечірнього звернення президента України. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне за сьогодні. Провів ставку. Як і завжди, командувачі доповіли щодо ситуації на передовій, основні напрямки, гарячі точки. Те, що намагається робити окупант, наші відповіді. Особлива увага зараз одночасно і Харківщині, і Півдню, і Донеччині, зокрема боям в районі Авдіївки. Вдячні кожному воїну, кожному підрозділу за стійкість. Загалом є за що відзначити 53-ю та 110-ту окремі механізовані бригади, 59-ту окрему мотопіхотну бригаду і нашу потужну 79-ку ДШВ. Лише цими днями і лише воїни цих бригад знищили вже сотні одиниць броньованої техніки окупанта. Звичайно, не можу не відмітити і результати 55-ї окремої артилерійської бригади, яка воює на Запорізькому напрямку. Я дякую вам, воїни, традиційно влучні. Сьогодні на ставці говорили, зокрема, про те, як забезпечити для наших воїнів більше саме власних українських збройних можливостей. Ми вдячні
кожному лідеру, кожній державі, які допомагають нам зброєю, технікою, снарядами. І робимо все, щоб постачання було більше. До речі, вчорашній Рамштайн цьому допоміг. Але очевидно, що базовий курс держави – це власне виробництво, це своя зброя, техніка, свої снаряди за усіма позиціями, які потрібні для сил оборони. Усе – від ракети, дронів до броньованої техніки та снарядів потрібних калібрів. Мінстратегпром вже представив мені доповіді за кількома напрямками – броня, ракети, ПТРК. Сьогодні на ставці була доповідь віце-прем'єра з інновацій щодо РЕБів – радіоелектронної боротьби. Розробляємо комплексну програму по усім таким напрямкам із чіткими термінами та обсягами. Ще одне наше нагальне завдання – перевести в цифровий формат увесь облік постачання силам оборони. Цифровізація дасть чітке розуміння, як забезпечуються наші воїни та де саме утворюються дефіцити і як вони заповнюються. Зокрема, для того, щоб ми могли показати кожному нашому партнеру інформацію щодо кожної поставленої одиниці зброї максимально оперативно. І щоб звіти тут, у Києві, не відрізнялись від реальних фактів на передовій. Була на ставці і доповідь служби зовнішньої розвідки по ситуації навколо Ізраїлю та загалом в регіоні Близького Сходу. Відслідковуємо всю інформацію та підтримуємо контакти з партнерами заради того, щоб не допустити поширення дестабілізації. Ми чітко розуміємо, що єдиний, хто зацікавлений у найгіршому сценарії – це наш ворог. Я вдячний усім в світі, хто докладає зусиль, щоб регіон Близького Сходу не вибухнув, але й щоб терористи відповіли за скоєне проти Ізраїлю, проти дітей, жінок, проти звичайних людей. Пам'ятаємо і про громадян інших держав, яких терористи захопили в заручники або вбили. Серед загиблих є й українці, мої співчуття усім, хто втратив рідних. Це надзвичайно важливо, і важливо для усіх в світі, і навіть для тих, хто зараз цього поки що не розуміє, щоб терористи завжди відповідали за принесене ними зло. Ще кілька речей. Є перші санкції від Сполучених Штатів проти тих компаній, які порушували встановлену світом стелю на ціну російської нафти. Я дякую за такий санкційний крок. Варто продовжувати тиск, позбавляти Росію можливості здобувати фінанси на агресію завдяки будь-яким енергоресурсам. Є рішення Міжнародного олімпійського комітету, який зупинив членство Олімпійського комітету Росії. Кожен у світі має поважати територіальну цілісність націй і статут ООН. І якщо хтось там в Росії думає, нібито може ще й спорт та олімпійський рух зробити своєю зброєю, то це точно не вийде. Дякую усім, хто захищає принципи олімпізму. І давно очікуваний нами крок заради історичної правди. Парламентська асамблея Ради Європи визнала Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Дякую усім членам ПАРЄ, які проголосували за таке визнання. Справедливість завжди сильніша. Дякую усім, хто захищає Україну. Слава нашому міцному народу. Слава Україні!